Хто там гониться за Тандерболтом? Тарас, вот. Я одного збив. Давай, жми його. За мною сів, Тандерболт. Є, перекрутив, сідаю на хвіст. Збив. Другий за тебе. Бачу, уходю. Пав, розбив. Круто. Давай, мабуть, перезарядку, я тебе прикрию, у мене кулемет ще є. Там ще й злітає. А хто над островом? Вертається на їх бомбить, бомби.